Ну що ж, розпочнемо наступну нашу лекцію. Вибачте за деяку затримку. Сьогоднішня наша тема, по суті справи, завершує розгляд мішеней лікарських засобів. Ми з вами фактично розглянули основні білкові мішені. Минулого разу поговорили про нуклеїнові кислоти, мішені лікарських засобів, але залишили ще один доволі специфічний клас. Так звані взаємодії протеїн-протеїн, англійською мовою протеїн-протеїн interactions або PPI, скорочена досить часто зустрічається абревіатура. От. В принципі, на ось цій загальній діаграмі, яку ми з вами розглядали кожного разу, цей тип біологічної мішені фактично не відображений окремо. От, в принципі, його можна фактично розглядати як різновид дії на протеїни. От, але по суті справи, він має ряд особливостей, він є доволі специфічним. Окрім того, він почав активно досліджуватися саме в останні, мабуть, років 15-20, не більше. От тому, в принципі, ми його, так би мовити, окремо розглядаємо. В принципі, протеїн-протеїнові мішені, вони дають набагато більше можливостей, ніж ті класичні біологічні мішені, які ми з вами розглядали до цього. Фактично, ми з вами оцінювали, що кількість білкових мішеней, ну, оцінювалося в діапазоні там близько тисячі, ті, які підходять для розробки лікарських засобів, можливо, трошки більше. От. Тоді як взаємодій протеїн-протеїнових набагато, на порядки більше. От. І таким чином ми маємо тут майже невичерпне джерело можливих місць, так би мовити, в організмі, які ми можемо регулювати. В принципі, дійсно, вже наприкінці 2000-х, на початку 2010-х, по суті справи, з'явилося ряд оглядових уже публікацій, в яких обговорювалося те, що ці мішені набирають обертів, набирають популярності, і дійсно зараз на сьогодні вже є ряд лікарських препаратів, що впливають саме на них. От, ну, давайте поговоримо більш детально про цей, так би мовити, біологічний об'єкт протеїн-протеїнової взаємодії. По суті справи, мова йде про комплекси протеїнів. От. Спочатку коротко про їх класифікацію, ну, як і в будь-якій нашій темі. По суті справи, їх можна поділяти за своєю обов'язковістю, тобто обов'язкові, не обов'язкові, а також за тривалістю дії, тимчасові та постійні. Ну, зрозуміло, що якщо протеїн-протеїнова взаємодія обов'язкові, тобто мається на увазі, що білок в організмі в іншому вигляді не існує, от, то вони, звичайно ж, постійні. От. Ну, а не обов'язкові можуть бути як тимчасові, так і постійні. В принципі, з обов'язковими постійними протеїн-протеїновими взаємодіями пов'язують таке поняття, як четвертинна структура білка. По суті справи, це у нас утворення надбілкових, надмолекулярних вже фактично комплексів білків. От. Ну, але не всі протеїн-протеїнові взаємодії можна віднести до цього поняття, по суті справи, лише ті з них, які є постійними. От. За природою субодиниць, які утворюють комплекс, якщо вони однакові, мова йде про гомооліґомери, зрозуміло, різні гетерооліґомери. От. За кількістю субодиниць, ну, тут все очевидно, в принципі, коментувати не буду. За способом утворення самого комплексу. Можуть бути протеїн-протеїнові взаємодії так звані попарні, по суті справи, де у нас кожен білок взаємодіє з одним чи двома сусідніми протеїнами і немає фактично якогось основного. Або з так званим скафолдним протеїном взаємодії протеїн-протеїнові, тобто такі, в яких у нас є якийсь центральний великий білок, до якого приєднуються всі інші. Ну, тобто, по суті справи, це, можна сказати, спосіб зв'язування. От, ну і нарешті, за призначенням, мабуть, це одна з таких важливих класифікацій, це так звані метаболічні чи сигнальні ланцюги. Ну, тобто, фактично, ті комплекси, які беруть участь в передачі або метаболічних шляхів, або в утворенні метаболічних шляхів, або в передачі сигналів. От, і ми, в принципі, коли з вами говорили про кіназні рецептори, то те трошечки згадували про те, що є там доволі довгі сигнальні ланцюги. Ми сьогодні ще раз цей приклад до нього з вами звернемося. От, але в принципі, на кожному етапі, по суті справи, цього сигнального ланцюга, на кожному етапі передачі сигналу, у нас ну, майже на кожному, точніше, тому що іноді там все-таки не білки беруть участь. У нас присутні певні комплекси білків,
от, які фактично тимчасово утворюються для того, щоб змінити конформацію один одного і передати сигнал. Морфогенетичні ланцюги мається на увазі. Це такі ланцюги, які утворюються в під час, ну, морфогенез, це по суті справи розвиток клітин, тобто під час росту організму мається на увазі в першу чергу, ну, в тому числі в ембріональному стані, ну і в більш пізніших станах. Ну і нарешті структурні комплекси та макромолекулярні машини. От, перші з них мається на увазі, це ті білкові утворення, які виконують в першу чергу структурну функцію, а макромолекулярні машини – це, як правило, певні комплекси, в першу чергу, ензимів, які фактично роблять багатостадійні перетворення, виконують багатостадійні перетворення, кожне з них фактично яке каталізується певним своїм ензимом. Ну, прикладом таких макромолекулярних машин є, зокрема, ензимові комплекси, які відповідають за окисновідновні процеси, зокрема, і ті, які впливають на окислення, відновлення, на окислення лікарських засобів, які потрапляють в організм. За своєю, так би мовити, природою, фактично ключовим місцем у взаємодії двох протеїнів є їх контакт, є місце їх контакту. Це, по суті, справи те, що називається поверхнею протеїн-протеїнової взаємодії або поверхня PPI. Ну, які характеристики у цієї поверхні? Ну, усереднене значення, в принципі, дається в діапазоні десь 1600 квадратних анстрем, ну, фактично, плюс-мінус 400. Як можна бачити, це доволі велике, якщо велика площа, якщо порівнювати, наприклад, з довжиною зв'язку ЦЦ, це приблизно там 1,5 анстреми. От. Тобто протеїн в місці контакту контактують доволі таки значною своєю частиною своєї поверхні. Ну, слід одразу відзначити, що це значення може змінюватися в дуже широкому діапазоні для різних протеїн-протеїнових взаємодій. Тобто це можуть бути як і сотні анстрем квадратних, так і десятки тисяч насправді. Ну, але це певне таке усереднене значення. От. Те, що називається площинністю поверхні PPI, мається на увазі, це середнє квадратичне відхилення атомів від середньої площини. От. Складає при цьому всього лише 3 анстреми. Ну, це говорить про те, що в нас поверхня є доволі плоскою, хоча в ній, звичайно ж, є певні відхилення і доволі суттєві за розміром, але в середньому вона є доволі таки плоскою. При цьому так звана еліптичність, це мається на увазі співвідношення найбільшого радіусу поверхні та перпендикулярного фактично до неї, складає 0,70. Це означає, що вона фактично є дещо спотвореною в середньому поверхні PPI. Це не ідеальна, так би мовити, не сферична, так, точніше, не кругову, воно має симетрію, а дещо витягнута в середньому поверхні PPI в один з боків. Величина, яка називається індекс об'єму щілини, gap volume index. Що мається на увазі? Це об'єм щілини, поділений на поверхню взаємодії двох протеїнів. Як бачите, складає всього лише 2 анстреми ця величина. Ну, фактично, це середня відстань між двома білками, от, в місці їх контакту. Як можна бачити, що ця величина є меншою навіть, ніж площинність, тобто, ніж середньоквадратичне відхилення від площини кожного з білків. А це говорить про те, що у нас місце контакту двох протеїнів є доволі таки тісним. Вони прилягають в місці контакту доволі тісно до нього. Тим не менш, там є ціла низка порожнин все ж таки. От, і фактично саме в ці порожнини ми можемо вміщувати певні малі молекули, ну, порівняно малі молекули, молекули лікарських засобів, і таким чином намагатися регулювати цей контакт двох білків. Щодо амінокислотного складу поверхні PPI, переважно там знаходяться гідрофобні амінокислоти, також доволі високий вміст залишків аргініну, тобто позитивно зарядженого цього гуанідинового бічного групування. От. Ну, фактично, що означає такий склад поверхні PPI, що у порівнянні з іншими лікарськими засобами препарати, які впливають на PPI, повинні бути доволі таки ліпофільними. Локпія для них значення характерне, як правило, перевищує 4 одиниць.
От. Крім того, через високий вміст аргініну вважається, що привабливою функціональною групою тут є, зокрема, наприклад, карбоксильна чи будь-яка інша функціональна група, яка здатна взаємодіяти ефективно з катіонним донором водневих зв'язків, по суті справи, яким є бічний ланцюг аргініну. Крім того, оскільки місця зв'язування, місця контакту двох білків все-таки містять ці порожнини доволі великого об'єму, то, як правило, лікарські засоби, які впливають на PPI, вони повинні бути також дещо більшими за розміром. Як правило, у них молекулярна маса в середньому теж є дещо вищою, ніж у звичайних лікарських засобів. Ну, якраз саме ці риси, а саме велика молекулярна маса та збільшена молекулярна маса та збільшена ліпофільність є несприятливими з точки зору фармакокінетичних властивостей препарату. От, ми про це будемо говорити з вами на наступне вже заняття. От. А це означає, що мішені протеїн-протеїнові взаємодії є значно складнішими для розробки лікарських засобів, ніж ті, ніж звичайні, так би мовити, білкові чи нуклеїнові кислоти, білкові мішені чи нуклеїнові кислоти. Ну, саме тому, мабуть, їх почали активно вивчати саме в останні десятиліття. От, і до цього фактично мало лікарських препаратів впливало на цей тип мішені. Якщо говорити про те, наскільки є ефективною взаємодія між двома протеїнами, то в першу чергу, звичайно ж, вона забезпечується гідрофобного типу взаємодії, оскільки збагачений у нас склад амінокислот і гідрофобними залишками. Але тим не менш є і контакти більш сильні, ну, зокрема, водневі зв'язки. От, але, як бачите, їх на цю поверхню велику доволі таки мало. Ну, тобто в середньому у нас виходить від 6 до 10, якщо поділити площу поверхні на оце значення 200 анстрем, від 6 до 10 безпосередніх водневих зв'язків, тобто тих водневих зв'язків, які не опосередковані молекулами розчинника, молекулами води. Тобто, в принципі, є ряд буквально таких місць в місці контакту протеїн-протеїн, які забезпечують суттєве підсилення зв'язування. І якщо ми будемо впливати на них, зокрема порушувати ці водневі зв'язки, то є ймовірність того, що ми ослабимо взаємодію протеїн-протеїн. Отже, у нас виникають так звані гарячі точки. От ключові, по суті справи, ці амінокислоти, які утворюють водневі зв'язки, на які ми можемо впливати малими молекулами. І саме через це, по суті справи, протеїн-протеїнові взаємодії все ж таки є здатними до впливу малими молекулами, тобто відповідають критерію драгабіліті, про які ми з вами говорили на одному з перших занять, хоча і з певними обмеженнями, як ви бачите, тобто є певні проблеми при розробці лікарських препаратів такого типу. От. Ну, фактично, слід поговорити про те, яким чином можна досліджувати взаємодію протеїн-протеїн, як можна встановлювати, що два білки взаємодіють один з одним. От, адже ідентифікація таких взаємодій є ключовою для того, щоб потім надалі розробляти, по суті справи, препарати, які будуть впливати на цю взаємодію. От, ну, на сьогодні, по суті справи, вже відомо, мабуть, декілька десятків, тобто більше чотирьох, ну, це дані, мабуть, на початок 2010-х років, я думаю, що їх зараз вже дещо більше, різних методів, які використовуються для встановлення факту PPI, для вивчення PPI. От. По суті справи, їх можна поділити умовно на 4 групи. От. Методи, які використовують генетично модифіковані організми. Ми декілька прикладів з вами розглянемо, які тут наведені на слайді. Методи, які використовують біохімічні підходи. Знову ж таки, ми розглянемо з вами два приклади. Ну, і менш детально я не буду на них особливо зупинятися, тому що вони більш є зрозумілими. Це фізичні методи дослідження, мається на увазі ті звичайні фізметоди, які ми з вами використовуємо і в хімії також. Ну, зокрема, в першу чергу, це рентгеноструктурні дослідження. Вони є надзвичайно складними для білкових комплексів, оскільки потрібно, по суті справи, виростити монокристал навіть не одного білка, а, по суті справи, одразу двох білків у вигляді комплексу. Ну, але, в принципі, такі дослідження останнім часом є, і вони, в принципі, доволі успішні, оскільки дають дуже детальну інформацію про взаємодію двох білків. Можна використовувати методи EMR і намагаються це зараз робити, ну, але, в принципі, тут є очевидні пару деякі проблеми з використанням EMR, оскільки дуже-дуже складні об'єкти. Ну, і нарешті, теоретичні методи вивчення PPI –
мається на увазі як розрахункові квантово-хімічні, так і, точніше, не квантово-хімічні, а швидше тут використовують щось типу молекулярної механіки. От, і статистичні методи аналізу у порівнянні з, так би мовити, вже відомими протеїн-протеїнними комплексами. От, ці методи, звичайно ж, вони на сьогодні мають дуже низьку точність, але тим не менш певне використання все ж таки знаходять. От, ну і з часом зрозуміло, що це буде змінюватися, їх точність буде зростати, і в принципі ці методи будуть, їх значення буде набувати все більшого і більшого значення. От, ну, на сьогодні, по суті справи, основними методами, які використовуються, є експериментальні, генетичні та біохімічні, тобто біологічні методи. І про них ми зараз поговоримо більш детально, розглянемо декілька прикладів. Ну, зараз буде така дещо біологічна частина, на жаль. От вона доволі складна для сприйняття, але я думаю, що ми впораємося. Хочу відзначити, що ці експерименти, які тут наведені, дріжовий двогібридний скринінг, фагове відображення, спільмунопрецептація, тандемне афінне очищення, всі ці методи, по суті справи, вони використовуються в біохімії та генетиці та молекулярній біології, точніше, не лише для вивчення протеїн-протеїнових взаємодій, а й, по суті справи, як більш загальні методи, які можуть вивчатися для взаємодії будь-чого з і будь-чим. От ми, по суті справи, їх розглядаємо лише в застосуванні до протеїн-протеїнових взаємодій, але це більш загальні методи. От. Ну і, зокрема, буквально нещодавно з фармацевтики та медицини, чи як вона там називається, було за фагове відображення, дано на Нобелівську премію, вона була відзначена, тому, в принципі, на цьому методі ми також зупинимось трошки більш детально. Отже, почнемо з дріжового двогібридного скринінгу. East to Hybrid, воно, можна зустріти ось таку абревіатуру. От, цей доволі класичний вже на сьогодні метод, використовується, тим не менш, доволі широко і по сьогодні, полягає ось у чому. От, по суті справи, слід обрати, для того, щоб використати генетичні методи, по суті справи, слід обрати в організмі певному, в даному випадку це дріжджі, певний ген, який буде кодувати такий ензим, що буде здатний видавати нам якийсь сигнал при активації цього гену. Ну, в даному конкретному випадку використовується в якості цього гену, тобто цей ген називається ген-репортер, буде використовуватися ген, що кодує ензим бета-галактозидазу. Ну, бета-галактозидаза – ензим, який здатний розщеплювати аномерні зв'язки, тобто ось ці от зв'язочки, в сполуках, утворених цукром галактозою. От. В даному випадку, щоб отримати сигнал, використовується доволі такий специфічний субстрат. Ну, він позначається X-гал. От. Це похідна, як ви бачите, індолу. От. Що відбувається, якщо буде діяти бета-галактозидаза і розщепиться цей аномерний зв'язок? Відщепиться оксиндольна похідна, по суті справи, яка є дуже схильною до окиснення. Ну і за рахунок свого окиснення в організмі вона здвоюється і утворює барвник, який ви, можливо, пам'ятаєте з загального курсу органічної хімії, називається індигоїдним. Фактично, за рахунок активації цього ензиму, за рахунок активації цього гену, у нас в присутності певного специфічного субстрату у нас утворюється барвник індигоїдного типу. Ну, фактично, індиго, ви, можливо, пам'ятаєте, має яскраво синє забарвлення, і в даному випадку ця похідна індиго, вона теж буде забарвлюватися в синій колір. Отже, фактично, ми маємо доволі простий інструмент. Якщо ми будемо впливати на даний ген і активувати його, то ми можемо доволі легко його активацію фіксувати, навіть чисто візуально, ну, або спектрофотометрично за появою відповідного забарвлення. Що в організмі дріжджів, яким чином відбувається активація цього гену, як починається його транскрипція спочатку, а потім і трансляція. Для цього потрібно, щоб в певному місці, яке знаходиться дещо вище, так би мовити, від самого гену, це воно називається upstream activating sequence. От. Бачите, в цьому місці нам потрібно, щоб з цією активуючою послідовністю зв'язався фактор транскрипції певний. От. Фактор транскрипції – це білок, який фактично в організмі запускає транскрипцію гена, який, що кодує, ну, в даному випадку, бета-галактозидазу, от, і який ми в даному експерименті використовуємо як ген-репортер.
Цей фактор транскрипції складається з двох субодиниць. Одна з них – це так званий зв'язуючий домен, BD, binding domain, тут він позначений. Інша з них – це активуючий домен. Для того, щоб відбувалася активація транскрипції, потрібно, щоб ці дві субодиниці були поруч, вони знаходилися поруч, і одна з них, ну, тобто binding domain, при цьому зв'язався з відповідною частиною ДНК у відповідному гені. От, якщо це відбудеться, то запускається транскрипція, у нас виробляється бета-галактозидаза, ну і фактично дріжджі наші починають набувати синього кольору. Яким же чином цей факт, цей, так би мовити, цю систему можна використати для встановлення взаємодії протеїн-протеїн? Фактично для цього слід зробити серію мутованих дріжджів, в яких у нас між зв'язуючим доменом та активуючим доменом буде вбудовано два протеїни, для яких ми хочемо встановити факт наявності взаємодії протеїн-протеїн. Ну і таких мутантів, зрозуміло, слід зробити доволі багато. От. Один з таких протеїнів, який прив'язується до зв'язуючого домену, умовно називають протеїном приманом, англійською приманкою, англійською bait. Інший з них називають протеїном жертви, протеїном здобичу, його прив'язують до іншої субодиниці. От. Жодна з цих комплексів, ані комплекс частини фактору транскрипції з протеїном приманкою, ані комплекс активуючого домену з протеїном здобичу, самі по собі не здатні активувати ген-репортер, і вони не здатні запускати транскрипцію. Таким чином у нас, якщо будуть присутні лише ці субодиниці окремо, одна від одної, от, то у нас запускатися транскрипція не буде. Однак, якщо між приманкою та здобичем є наявна протеїн-протеїнова взаємодія, то у нас утворюватиметься комплекс відповідний, і таким чином у нас буде відбуватися активація активуючої послідовності за рахунок того, що тут поблизу буде знаходитися оцей активуючий домен. От. Хоча він, в принципі, дещо далі фактично фізично знаходиться, ніж в оригінальному, так би мовити, немутованому організмі дріжджів. Тим не менш, від цього є достатньо, щоб запустити активацію гена репортера. І таким чином, фактично, експеримент технічно стає доволі простим після цього. Після того, як було проведено, звичайно ж, ці мутації дріжджів. От. І одержано такі мутанти, в яких у нас вбудовані дві серії протеїнів, між якими ми хочемо встановити протеїн-протеїнову взаємодію. Ті мутанти, в яких у нас ця протеїн-протеїнова взаємодія існує, в яких вона присутня, вони в результаті такого експерименту, при додаванні субстрату цього, що здатний гідролізувати під дією бета-галактозидази, у нас набуватимуть синього кольору. Ну, фактично, це доволі простий експеримент. Як бачите, використано для встановлення взаємодії протеїн-протеїн. Звичайно, якщо ми тут вбудуємо щось інше, то ми так само можемо цей експеримент використати для встановлення фактично взаємодії протеїну з чимось іншим, чимось будь-якими іншими будовими біологічними об'єктами. Ну, але для протеїн-протеїнових взаємодій, в принципі, цей експеримент є, мабуть, одним з найбільш вивчених і один з найбільш придатних, оскільки, по суті справи, інструменти для генетичної модифікації, які будуть створювати мутанти, що замість такого білка створюють нам, виводимуть нам, по суті справи, два таких окремі, вони розроблені доволі таки непогано. Ну, фактично, для того, щоб встановити взаємодію протеїн-протеїн не між лише двома конкретними білками, а між серією білками, по суті, білків, нам, по суті справи, слід зробити доволі велику кількість таких мутантів і дослідити кожен з них, вплинути на нього відповідним цим субстратом XGAL, от, ну і встановити ті з них, яких у нас відбувається фактично утворення цього комплексу, тобто має місце протеїн-протеїнова взаємодія. Ну, ось така приблизно суть цього методу. От, є в нього ряд низка варіантів і більш складних варіантів. От, зокрема, там є варіанти, коли у нас проводять тригібридний скринінг. От, ну, на них ми зупинятися, звичайно, не будемо, тому що, в принципі, для даної теми воно особливого значення, мабуть, не має. Перейдемо до другого експерименту. Як я вже згадував, його було буквально нещодавно відзначено Нобелівською премією. Цей експеримент – це так зване фагове відображення. Phage display англійською мовою. От.
В цьому експерименті організмами, які використовуються, по суті справи, для генетичної мутації, це знову ж таки генетичний експеримент, є певні віруси, які називаються бактеріофагами. Ну, це ті віруси, які паразитують на бактеріях. Фактично, вони можуть існувати в доволі різноманітних видах бактерій. Ну, як правило, використовується щось типу E. coli чи якихось інших доволі простих, доволі стандартних бактерій. Фактично, бактеріофаг являє собою дуже просте утворення. В нього є фактично така от циклічна ДНК, яка є основою його структури, яка обернута в протеїнову оболонку. Фактично, протеїн в основному сконцентрований у верхній частині вірусу, переважно. Ну і фактично саме в цій частині вірусу і наявні всі ті його активні білки, які фактично відповідають за зараження вірусом бактерій, ну і фактично за його життєдіяльність. Фактично подальше розмноження вірусу вже виконує, як ви десь можливо чули про це, вже не сам вірус, а організм, на якому він паразитує. Як використовують цей організм, доволі простий, для даного експерименту, для експерименту з встановлення взаємодії протеїн-протеїн. По суті справи, в кожен тип вірусу такого бактеріофагу вбудовують певний протеїн. В даному випадку це буде в нас протеїн-здобич, використовуючи термінологію з попереднього слайду. Тобто роблять серію бактеріофагів, в кожного з яких вбудований свій протеїн. От. Ну, далі дають їм, по суті справи, розмножитися, утворюють таку суміш, по суті справи, цих бактеріофагів. От. Ну і далі ці бактеріофаги вносять в систему, де наявний інший протеїн, це буде у нас протеїн-приманка, його в даному випадку ми наносимо на тверду поверхню. Тобто він фактично у нас ковалентно привитий, чи не ковалентно привитий до якогось полімерного носія. От, ну, в принципі, фактично, це може бути щось схоже на колонку, так би мовити, набиту цим носієм, або це може бути просто, так би мовити, безпосередньо в якійсь посудині, в якомусь, в якійсь колбі умовно виконуватися. Додаються ці бактеріофаги до протеїну, який нанесено на поверхню. Зрозуміло, що якщо в нас ті протеїни в бактеріофагах, і що є в бактеріофагах, здатні зв'язуватися з протеїном, що нанесено на поверхню, то вони також осядуть на поверхню, ці бактеріофаги. Інші бактеріофаги фактично у нас будуть залишатися в розчині, їх можна буде відмити, ну, доволі слабкою еліюючою сумішю, от, ну і фактично отримати на поверхні, де нанесена наша протеїн-приманка, лише ті, ну чи переважно, точніше, ті бактеріофаги, які здатні до протеїн-протеїнової взаємодії. Ну, далі потрібно більш сильним, так би мовити, елеєнтом змити ці бактеріофаги. Ну і, по суті справи, можна вже проводити їх аналіз. Ну, фактично, це робиться за допомогою аналізу генетичної послідовності даного бактеріофагу. Ну, але, як правило, потрібно провести наступне. Потрібно, так би мовити, вже збагачені бактеріофаги, які переважно взаємодіють з тим протеїном, що зв'язався у нас, що, точніше, присутній на поверхні, потрібно дати їм розмножитися, от, і знову повторити фактично цей експеримент. Тобто дати їм розмножитися, знову нанести на поверхню, змити ті, які не зв'язалися, ну і далі виділити ті, що вже зв'язалися з протеїном. Якщо повторити цей цикл декілька разів, то, по суті справи, ми цю очистку зробимо настільки ефективно, що в нас залишаться лише ті протеїни, лише ті бактеріофаги, що містять протеїни, що дійсно здатні до зв'язування з відповідною протеїном приманкою, який нанесено на поверхню. Таким чином ми дійсно відділимо ті протеїни, для яких наявна PPI. Ну і після того, як можна буде їх розмножити, вже фактично можна буде проводити їх аналіз і встановлювати ті протеїни, які вступили у взаємодію. От. Ну, це, по суті справи, приклад другий генетичного експерименту для встановлення протеїн-протеїнової взаємодії. Наступний приклад – співімунопрецепітація. От. Це у нас приклад вже тепер біохімічного методу вивчення
протеїн-протеїнової взаємодії. Фактично, цей експеримент є частковим варіантом, частковим випадком більш загального методу, який називається імунопрецепітація. Ну, він ґрунтується ось на чому. Фактично, він ґрунтується на тому, що на кожен білок, який у нас може бути наявний, ну і взагалі не тільки на білки навіть, може організм певний, ну тут в даному випадку використовується бактеріальний організм, але це може бути і в людському організмі так само, може бути розроблене так зване антитіло, ну тобто фактично за рахунок дії імунної системи, чи це може робитися генетичними методами, розробляється антитіло, і це антитіло буде дуже сильно і дуже селективно зв'язуватися з білком, який ми хочемо досліджувати. Ну, в даному випадку цей білок по відношенню до антитіла прийнято називати антигеном. От, ну, тобто, фактично, комплекс антиген-антитіло. Фактично, роблять наступним чином. Для певного білка, який ми хочемо дослідити, для якого ми хочемо дослідити PPI, розробляють своє антитіло, і це антитіло наносять на тверду поверхню, на полімерний носій. Далі, по суті справи, суміш білків, для яких ми хочемо встановити PPI, ну це може бути, як правило, гідролізат певних клітин, от, чи може бути інша суміш протеїнів фактично, вона наноситься на цю поверхню. Зрозуміло, що на поверхню у нас осідає той білок, на яке в нас було розроблено антитіло, це, по суті справи, імунопрецепітація. От. Але також у нас відбувається осідання і тих білків, що здатні взаємодіяти з білком, для якого розроблено антитіло, ну, тобто з антигеном, по суті справи. Таким чином у нас на поверхню з цим антитілом осідатимуть фактично не лише той білок, для якого воно розроблене, але й комплекси, по суті справи, цього білка. Іншими словами, осідатимуть і ті білки, що вступають в PPI. Ну, далі, по суті справи, все доволі просто. Нам потрібно відмити все, що не осіло на тверду поверхню. Ну і далі вже більш сильним елюентом змити з цієї колонки от, фактично ті комплекси, які вже осідають на поверхню. Ну і встановити, що за білки осіли, от, провести їх аналіз, встановити, виділити їх та встановити ті білки, які вступають в PPI. Ну, як бачите, тут експеримент ідейно трошечки простіше, технічно він, зрозуміло, в принципі, такий самий, доволі теж складний, як і попередній. От. Ну, по суті справи, цей метод, фактично, іншими словами, ґрунтується на специфічному різновиді афінної хроматографії, в якій у нас афінність, яка використовується, це спорідненість між антитілом та антигеном. Певним недоліком цього методу є те, що все-таки селективність його, тобто відділення тих білків, що вступають у взаємодію, і тих білків, які, так би мовити, просто затримуються фізично на цьому антитілі, чи просто здатні якимось чином затримуватися на поверхні, не є вже абсолютно повним. Тому використовують дещо більш складну послідовність, яка називається тандемне афінне очищення. От. Фактично, в даному випадку, на відміну від попереднього, роблять наступним чином. До протеїна приманки прищеплюють певний фрагмент. Тут його англійською мовою називається TAP-TAG. Перекласти його українською можна, мабуть, що як ніжка чи інструмент для тандемного афінного очищення. От, по суті справи, в даному випадку ми вже антитіло розробляємо не на сам протеїн приманку, а на ось цю ніжку. Які складові є в цієї ніжці? Перша з них – протеїн А. Це певний білок, для якого, ну, він просто тут позначений як протеїн А, фактично, це певний білок, для якого в нас наявне антитіло, яке нанесене на тверду поверхню. От. Далі в цій ніжці присутня певний фрагмент, який здатний розщеплюватися певною протеазою. Ну, в даному випадку використовується певна доволі специфічна протеаза вірусу певного типу захворювання тютюну. От, ну, просто, знову ж таки, через те, що її можна виділити і розробити в доволі таки великих кількостях, наробити доволі великих кількостях, напрацювати. От. Третій елемент цієї, так би мовити, ніжки – це кальмодулін, зв'язуючий пептид, по суті справи, пептид, який здатний зв'язуватися з білком, що називається кальмодулін. Ну, трошки пізніше проговоримо, що це за білок. От.
Отже, таке утворення химерне, по суті справи, протеїн, до якого прищеплена така от специфічна ніжка, що з ним роблять? Спочатку його наносять на, знову ж таки, колонку, в якій у нас на поверхні знаходиться імуноглобулін. Тобто, ну, імуноглобулін – це є антитіло, яке здатне специфічно взаємодіяти з цим протеїном А. Спочатку у нас, по суті справи, осідає сам протеїн приманки за рахунок цієї ніжки, а також все, що здатне зв'язатися з протеїном приманкою. Ну, крім цього, звичайно ж, залишаються певні домішки, які відділити на даній стадії не вдається. Все, що вдається відмити, відмивають. Ну, а для того, щоб зрізати з колонки вже наш протеїн, використовують оцю протеазу, яка, по суті справи, в цьому місці, де в нас було місце спеціальне для цієї протеази залишене, відрізає з колонки наш протеїн, а також все, що з ним зв'язалося. От, ну і до цього протеїну ще залишається приєднаний ось цей фрагментик невеличкий цієї ніжки, кальмодулін, зв'язуючий протеїн. От. На другій стадії, вже після того, як провели це елюювання, от, береться друга колонка, в якій на поверхню нанесений білок кальмодулін. Специфічною особливістю цього білка є те, що він здатний утворювати доволі стійкий комплекс з кальмодулін, зв'язуючим пептидом, але лише в присутності іонів кальцію. Якщо іони кальцію прибрати, то цей комплекс стає нестійким. По суті справи, в присутності іонів кальцію у нас наш протеїн приманка і все, що з ним зв'язалося, осідає на цю кальмодулінову колонку. От, все решта відмивається вже тепер більш ефективно, і фактично домішок у нас стає набагато менше. От, ну і нарешті, щоб зруйнувати цей комплекс, щоб змити вже врешті-решт з колонки все, що на неї осіло, от, і фактично встановити лише ті білки, які вступили в взаємодію протеїн-протеїн, додають комплексоутворювач, який, по суті справи, у нас забирає іони кальцію з середовища, ну і за рахунок цього у нас комплекс кальмодуліну з цією частинкою з кальмодулін, зв'язуючим пептидом, стає нестійким, ну і фактично у нас з колонки змиваються всі протеїни, які на неї осіли. Ну, фактично, даний метод, перевагою даного методу у порівнянні з співімунопрецепітацією є дві речі. По-перше, нам не потрібно на кожен протеїн-приманку, який ми хочемо дослідити, розробляти своє антитіло. Ми можемо мати одне антитіло на оцей протеїн А. От. Ну і до того протеїну, який ми хочемо досліджувати, нам потрібно буде лише прищепити ось цю ніжку фактично. І ми можемо цей протеїн-приманку доволі легко міняти. Ну а друге, це те, що у нас подвійне очищення, тандемне, по суті, справа очищення, де в нас використовуються ортогональні, так би мовити, методи очищення, які є абсолютно відмінними за своїм механізмом. Ну і за рахунок цього у нас ймовірність того, що якась домішка, якийсь забруднювач сяде на колонку, стає суттєво меншою, ніж у попередньому методі. Ну, тому, власне кажучи, цей метод виявляється більш ефективним, біохімічний метод встановлення взаємодії протеїн-протеїн. От. Ну, в принципі, я думаю, що певне таке загальне уявлення мені вдалося вам дати про те, яким чином вивчається взаємодія протеїн-протеїн. Ну, в принципі, щодо сукупності всіх взаємодій протеїн-протеїн, щодо відповіді на запитання, наскільки багато взаємодій протеїн-протеїн в людському організмі. Ну, в принципі, всю сукупність взаємодій протеїн-протеїн в певному організмі прийнято називати інтерактом. От. Ну, в принципі, можна побудувати, так би мовити, карту цього інтерактому. Для людського організму передбачається, ну, мабуть, що близько мільйона різних взаємодій PPI. От, ну, в принципі, доволі застарілі дані, є більше 150 тисяч, але я думаю, що на сьогодні це близько мільйона взаємодій. І в середньому кожен протеїн вступає десь в середньому в 10 взаємодій різних. Ну, але при цьому є протеїни, які взагалі не вступають в взаємодії, а є протеїни, які є, такими мовити, доволі активними в цьому плані і можуть взаємодіяти з дуже великою кількістю протеїнів. Якщо зобразити всі взаємодії у вигляді такої карти певної, то от вона виглядає для людського організму таким чином. Видно, що вона є певним чином нерівновірна. Дійсно, є протеїни, які доволі слабко взаємодіють з іншим, ну а є, які дуже активно вступають у протеїн-протеїнову взаємодію.
Ну, але, в принципі, це, так би мовити, така інформація для загального розвитку. Висновок звідси основний – це те, що, як бачите, фактично невичерпна кількість у нас виникає потенційних біологічних мішеней, оскільки кожну з цих протеїн-протеїнових взаємодій ми можемо чи стабілізувати, чи руйнувати, впливати на неї, іншими словами, за допомогою лікарських засобів. Ну, і за рахунок цього, фактично, потенційно лікувати ту чи іншу хворобу. Ну, на сьогодні немає даних, скільки з цих протеїн-протеїнових взаємодій є draggable, відповідають цьому критерію, скільки з них пов'язані з хворобою, тобто disease modifying, тобто для протеїну ви пам'ятаєте, що там у нас з усієї зкупності 30 тисяч, приблизно лише 1000 відповідала цим двом критеріям. Думаю, що в даному випадку це число, цей відсоток точно ще менший набагато. От, ну, але таких оцінок на сьогодні, ну, наскільки мені відомо, немає. От є база даних для людського інтерактому. Ну, UNIHI, Universal Human Interactome Database. От, можете подивитися, як вона, кому цікаво, як вона виглядає. По суті справи, там дійсно всі відомі на той момент, ну, на момент реєстрації даних протеїн-протеїнових взаємодій у людському організмі, вони там зареєстровані. От. Ну, тепер розглянемо лікарські засоби, чи взагалі кажучи молекули, які здатні впливати на PPI, яким чином вони можуть це робити. Ну, по суті справи, логічно припустити, що може бути два типи молекул. Це можуть бути інгібітори PPI, які будуть руйнувати, дестабілізувати комплекс протеїн-протеїнової взаємодії. Або стабілізатори PPI, ну, зрозуміло, які будуть підвищувати його стабільність. Ну, як правило, більш поширені інгібітори, особливо серед малих молекул. От, як правило, вони діють за рахунок того, що зв'язуються з певними місцями. Ну, ми з вами згадували, що це гарячі точки, тобто ті місця, в яких у нас, зв'язуючись, руйнуючи взаємодію, ми фактично робимо нестабільним весь комплекс. От. Вони можуть діяти як ортостерично, тобто зв'язуватись безпосередньо в цій гарячій точці, так би мовити. От, і руйнувати за рахунок цього протеїн-протеїнового взаємодію, не даючи іншому протеїну зв'язатися. Вони можуть впливати алостерично, тобто зв'язуватись в якомусь іншому місці одного з білків і фактично змінювати його конформацію таким чином, що він втрачає здатність до утворення білок-білкового комплексу. Якщо говорити про стабілізатори PPI, то по суті справи вони повинні фактично заповнити певну порожнину в обох фактично протеїнах таким чином, таким саме чином, щоб зв'язатися ефективно одночасно з обома фрагментами. От. Як правило, стабілізаторами PPI виступають доволі такі великі за обіймом молекули, це якісь макромолекули, вони можуть бути природнього походження або і синтетичні. От. Ну, до них відносяться пептидні сполуки, непептидної природи сполуки також. От. Також до них відносяться багато макроциклічних сполук, ми з вами про них ще пару слів скажемо. От. Фактично ідеєю для дизайну малої молекули, яка б могла виконувати ту роль, ту ж саму роль, є, по суті справи, розробка лігандів для кожного з цих активних центрів протеїнів і зв'язування їх за допомогою лінкера, який підходить за довжиною фактично. От. Ну, в принципі, прикладів успішних поки що, наскільки мені відомо, немає такого дизайну, ну, але принципово дослідження в такому напрямку ведуться. Ну, тобто тих прикладів, щоб це стало лікарським препаратом. Але принципово можна замість порівняно великої молекули також використати і звичайні маленькі органічні молекули, от, зв'язати їх за допомогою лінкерів, і тоді фактично у нас теж ми матимемо стабілізатор PPI. От. Ну, розглянемо конкретні приклади лікарських препаратів, які впливають на PPI. Буквально нещодавно був зареєстрований препарат Венетоклакс, який є протираковим за своєю природою. От, здається, 16-го року препарат. Як бачите, доволі така велика молекула органічна. От, він фактично діє за наступним механізмом. Він впливає на протеїн-протеїнові взаємодії протеїнів, які відносяться до так званого сімейства BCL. Ну, зараз пару слів трошки детальніше про те, що це за протеїни. От, важливою їх роллю в організмі клітини є те, що вони
беруть участь у так званому мітохондріальному контролі атопоптозу. Ну, апоптоз – це таке явище в організмі, яке пов'язане з його програмованою загибелю, точніше програмованою загибелю клітин його. Якщо ну, в людському організмі, я думаю, що ви знаєте, що клітини, вони мають певний час життя, вони постійно оновлюються. От, ну і потрібно, щоб в певний момент, коли все стане потрібно, клітина, фактично, яка вже не може виконувати свою функцію достатньо ефективно, щоб вона піддалася програмованій ті смерті, апоптозу, от, ну і врешті-решт загинула. Ну, в даному випадку даний механізм впливу на апоптоз, він є доволі багато. От в даному випадку він відбувається за рахунок протеїнів, які локалізовані в мітохондрії, ну тому, власне кажучи, це і є мітохондріальний контроль апоптозу. От, конкретно, де розташовані ці мішені, вони, як бачите, розташовані в доволі складному ланцюгу, який пов'язаний, який починається у нас з кіназного рецептора, а закінчується, по суті, справи в ядрі клітини, от, або біля білків, які запускають цю програмовану смерть клітини. Ну і фактично десь посередині знаходяться сімейство протеїнів BCL, яке містить два, так би мовити, типи факторів. Одні з них вони пов'язані, позначені оранжевим кольором. Це ті білки, які запускають смерть клітини, запускають апоптоз. Ті, які позначені жовтим кольором, вони навпаки сприяють, так би мовити, продовженню життєдіяльності клітини. В нормальному стані клітини, так би мовити, коли вона продовжує свою, коли вона собі існує, от у нас всі проапоптозні, так би мовити, тобто оранжевого кольору ці протеїни, вони мають бути зв'язані або один з одним, або з жовтими субодиницями фактично. От, якщо це не так, от, то в нас може відбуватися запуск процесу апоптозу. От. Ну, фактично, запуск процесу апоптозу і виникає, коли в нас виникає надлишок ось цих от проапоптозних протеїнів сімейства BCL. Фактично, даний препарат венетоклакс, він руйнує ось ці комплекси, ну, деякі, точніше, з цих комплексів, вивільняючи вільний проапоптозний протеїн, ну, і фактично запускаючи весь ланцюг процесів, які врешті-решт призводить до того, що клітина гине. От, ну, і в першу чергу це, звичайно ж, впливає на ті клітини, в яких у нас розвиток, в яких у нас ріст відбувається найсильніше, а це, в першу чергу, якраз ракові клітини, ну, а також, на жаль, клітини печінки. От, тому, в принципі, протиракові препарати якраз, в принципі, в першу чергу і впливають на ці два типи клітин. От. Ну, але в першу чергу, звичайно ж, очікується, що буде вплив на саме на ракові клітини, які схильні до дуже швидкого розмноження. От. Ну, і фактично, даний тип препарату у нас не припиняє, так би мовити, розмноження клітини, він навпаки викликає те, що клітина починає програмовано гинути, ракова клітина. Інший препарат, по суті справи, який впливає теж на протеїн-протеїнову взаємодію, він є прикладом лікарського препарату, що відноситься до класу протеїнів уже, по суті справи, що сам по собі є білком. От. Це англійською мовою такі препарати звуться Biologics, українською мовою біологічні препарати. От. Вони, по суті справи, вже не пов'язані з роботою хіміків. Ну і, в принципі, на жаль, для нас, для хіміків, такі препарати останні десятиріччя набирають популярності. От. По суті справи, в даному випадку у нас є з цим препаратом є антитіло певне, тобто імуноглобулін, знову ж таки, або антитіло. От, ну, ви бачите тут, якщо згадуєте, про, коли ми говорили з вами про імуноглобулін-подібні рецептори, там була дуже схожа структура якраз імуноглобулін-подібного домену. Ну, так от, він якраз в антитілах присутній. Так от, даний препарат трастузумаб, це теж протираковий препарат, він є прикладом антитіла, ну, якщо бути точнішим, то так званого моноклонального антитіла. От, тобто певного, так би мовити, розмножено в контрольованих умовах лише з одного клону, так би мовити, організму, щоб він був повністю однаковим і повністю стандартним цей білок. От. Так от, даний препарат діє на кіназний рецептор. Ну, ще пару слів про моноклональні антитіла. Англійською мовою моноклонал антибоді. От, скорочено
МАБ, фактично. Тому саме в назвах моноклональних антитіл лікарських препаратів завжди в кінці у нас присутня оця от суфікс, який позначає, що це моноклональне антитіло МАБ, трастузумаб, зокрема. Так от, даний препарат, даний білок впливає на взаємодію, демілізацію певного кіназного рецептора, от, який відповідає за продовження життєдіяльності клітини, за її розмноження. Ну, продовження життєдіяльності, проліферація англійською, тобто термін є такий, який позначає, по суті справи, подовження життєдіяльності. Якщо цей рецептор активований, от, то він запускає свою дію, фактично він здатний продовжувати життєдіяльність клітини. Так от, даний білок фактично зв'язується з мономерною субодиницею цього кіназного рецептора. От, ну, от в цій частині якраз він прив'язується, як бачите, це білок позначений таким синьо-сірим кольором, це моноклональний тіл. А це, власне кажучи, сама субодиниця кіназного цього рецептора. От, ну, як бачите, він фактично за рахунок утворення дуже стабільного комплексу, він вже стає нездатним до демеризації цей кіназний рецептор, ну і фактично у нас проліферація клітини не відбувається. Ну, фактично розмноження цієї клітини припиняється. Ну, так, таким чином, на відміну від попереднього препарату, який викликає загибель клітини, даний препарат в нас не дає розмножуватися відповідній клітині. От. Він блокує проліферацію, іншими словами, а не запускає процес апоптозу. От. Ну, даний препарат було корисно навести ще й саме через те, що він є прикладом якраз біологічних препаратів, biologics, от, щоб ви, в принципі, дещо чули про те, що такі препарати бувають. Формально, в принципі, такі препарати до предмету медичної хімії не відносяться, ну, але в нас же курс все-таки називається «Сучасні лікарські засоби», тобто він є трошечки ширший. Ну, вже наближаючись до закінчення сьогоднішньої лекції, я хотів би окремо зупинитися на макроциклічних препаратах, що впливають на PPI. От. Макроцикли останні, мабуть, років 5 надзвичайно поширена, надзвичайно така активна галузь, як в синтетичній, мабуть, навіть не 5, а 5-10, от, як в синтетичній хімії, так і в медичній хімії та біологічних досліджень. От. Починалося все, в принципі, з встановлення природних сполук макроциклічної будови. Тут наведено декілька прикладів препаратів, які використовуються і зареєстровані як лікарські препарати на сьогодні. Протираковий препарат і імуномодулюючий препарат. По суті справи, вони мають в свої, ну, характерної особливості є наявність макроциклічного фрагменту, як ви бачите, ну, тобто великого за розміром певного циклу. От. Ну, звичайно ж, він має містити певну кількість також і додаткових функціональних груп, щоб забезпечити певну полярність цієї молекули, щоб вона не була абсолютно ліпофільною. От. Тому в нас, як правило, тут присутня або доволі велика кількість кисневмісних груп, або це може бути макроцикл пептидної природи, тобто він може містити певну кількість амідних зв'язків в своєму макроциклічному фрагменті. От. Іншими словами, макроцикли, які є просто вуглеводнями, ну, для такої задачі, для модуляції PPI, звичайно ж, не підходять. От. Так от, даний тип сполук, макроциклічні сполуки, вони якраз досить непогано підходять як лікарські засоби, що здатні впливати на PPI, як модулятори PPI, чи то стабілізатори, в даному випадку обидва приклади, як бачите, це стабілізатори чи навіть індуктори PPI, от, чи то в якості інгібіторів PPI. По суті справи, вони є з одного боку достатньо великі, щоб розміщуватися ефективно в тих великих, доволі таки, кишенях, в активних центрах PPI. От, з іншого боку, за рахунок наявності своїх додаткових функціональних груп, вони все ж таки є не надто вже аж ліпофільними, щоб хоча б принципово бути здатними, щоб проходити крізь мембрани в людському організмі, по суті справи, проникати в ті клітини, де вони мають діяти. От. Ну, більш детально про макроцикли, кому дуже цікаво, можете почитати, є ціла низка оглядів на цю тему. Ми на них більш детально будемо зовсім трошки зупинятися.
Також я вам, здається, вже скидав, якщо ще ні, то обов'язково скину посилання на літературний огляд до своєї докторської дисертації. Там, в принципі, є розгляд якраз питання про лікарські препарати, що порушують правило 5, так зване. От. Там є теж доволі такий значний, ну, декілька абзаців, так точно, розділ по макроциклам, кому цікаво, теж можете почитати. От. Щодо макроциклів як лікарських потенційних засобів останнім часом, от, які, по суті справи, макроцикли, які класи макроциклів використовуються синтетичного вже походження для, в медичній хімії. От, по суті справи, їх наведено тут перелік тих реакцій макроциклізації, які найчастіше використовуються. От. Ну, в першу чергу, це макроциклічні пептиди, і, в принципі, вони були класичними препаратами макроциклічної природи, і на сьогодні вони залишаються одними з найпопулярніших. От. Ну, і, в принципі, методик макроциклізації пептидів доволі велика кількість, в принципі, цей підхід залишається одним з найпопулярніших. Останнім часом доволі популярним став підхід, що використовує, ну, мабуть, багато хто з вас чув про реакцію алкенового метатезису. От, по суті справи, утворення подвійного зв'язка з двох подвійних зв'язків з інших двох подвійних зв'язків за рахунок перегрупування. От. І дана реакція якраз для макроциклізації виявляється доволі таки ефективною. По суті справи, макроцикли, що синтезовані таким чином. От, як правило, вони, крім цього алкенового фрагменту, містять доволі велику кількість інших функціональних груп. Вони можуть бути, зокрема, пептидної природи. От. Ці макроцикли теж дуже популярні. Палладі каталізовані реакції – це сполучення виявляються доволі ефективними для утворення макроциклів. Знову ж таки, це можуть бути як і більш класичні реакції палладі каталізовані, от, так і більш сучасні, де у нас утворюється зв'язок не ЦЦ, а це гетероатом. Доволі поширена реакція утворення триазолів через цикл приєднання азидів та алкінів. От так звана клік-реакція, теж вона дуже ефективна, і знову ж таки вона при правильному підборі субстратів вона виявляється дуже ефективною для синтезу макроциклів. Ну і фактично ми можемо отримувати цілі бібліотеки сполук за допомогою цієї реакції, от, які будуть, можуть використовуватися для тестування біологічної активності. Багатокомпонентні реакції, в принципі, там доволі широке коло їх, що використовується. Ряд груп в цьому напрямку працювало. От, по суті справи, тут потрібні бі або навіть іноді три функціональні будівельні блоки, які дозволяють одночасно утворювати декілька зв'язків. Ну і фактично це реакції мультикомпонентної природи. От. Багато макроциклів природного походження містять лактонний фрагмент, ну, зокрема, обидва ось ці. Інші є за своєю природою лактамами. Ну, у даному випадку обидва макроцикли, ви бачите, тут є у нас естерове вигрупування, це макроциклічний лактон. От, багато з них є лактамами, тобто макроциклічними амідами. Обидва, по суті справи, методи утворення, точніше, обидві типи реакцій утворення макроциклічних естерів та макроциклічних амідів. Вони широко використовуються для синтезу макроциклічних сполук. От, ну, фактично, там розроблені методики того, як уникнути утворення полімерної сполуки, як утворити саме макроцикл. От. Ну і фактично ці сполуки, вони є, знову ж таки, класичними для галузі макроциклів, але при цьому вони і доволі активно вивчаються в останні роки. Ну і багато інших реакцій використовується для утворення макроциклів для медичної хімії. В принципі, кому цікаво, можете почитати про них в відповідних оглядах. От. Ну, а на сьогодні у мене все. От. І якщо зараз...